будинку, все світліші, все чесні отці, брати-семінаристи, богопосвячені особи, сестри і брати. Слава Ісусу Христу! Ну, відразу хочу сердечно подякувати Господу Богу і всій спільноті, бо колись, будучи маленьким хлопцем, я мав щастя. У час, коли наша церква була в підпіллі і переслідувана, час від часу стояти собі з батьками в куточку і слухати Боже Слово, приймати його до свого серця і дякувати Богу, що серед того світу є можливість його чути і його Слово далі нести. Вогонь приніс я на землю і прагну, щоб він розгорівся, каже Ісус в Євангелії від Луки. І ось сьогодні дивно. Апостол Павло, його надзвичайне навернення, щира людина, віддана людина завжди залишається такою. Навіть якщо у своїх помилках вона щира, вона має щастя у тому, що така людина у Бозі. Вона робить це здатно його почути. В її житті відкривається простір, у якому Господь Бог для цієї людини і потім через неї, як дарунок для цілого світу, може учинити диво. Вихований у добрій родині, навчений біля ніг Гамаліїла, відданий традиціям і віруванням, цей чоловік щиро вірив Богові. І коли побачив, що деякі з його народу починають поступати по-інакшому, він всередині загорівся, і ми можемо це побачити і в діяннях, люттю. Він сам біжить, тому що він ревнує за Бога, хоче зберегти чистоту. Він хоче зберігати правду. Але він помилявся. Але був щирий. І ось по дорозі в Дамаск, коли йде переслідувати християн, ми щойно чули з Писання, Господь Бог йому об'являється. Дещо інше, ніж апостолом на горі Преображення. І там було світло, але там не наче би лагідне. А тут слава Божа, його світло загрозливе, він падає. Перестає бачити зовнішні речі. Його мусять вести. І через 3 дні цей чоловік внутрі переживає і голос Христа, і спосіб об'явлення, і видіння. Нічого не їсть. Це надзвичайний досвід, який торкнувся життя чоловіка, що Бог вибрав собі, щоб його зробити посланцем до поганських народів. Внутрішньо діткнув і преобразив. Вогонь приніс я на землю. І як прагну, щоб він розгорівся. Колись Максим Ісповідник про таїнство хрещення, про посланництво, хоча говорив про дві природи Ісуса Христа, Божого Сина, привів дуже гарну таку аналогію, дуже гарна ілюстрація. Що стається з людиною, яку обіймає Бог благодаттю? І він каже, уявіть собі старий, пожалілий залізний меч. Тепер ми беремо і цей меч вставляємо у горіючий жар. Помаленьку жар від вогню проникає у старий меч. І від нього моментально починає відлітати вся іржа. Цей вогонь все перепалює, все очищує. І коли витягнути звідти цього меча, тоді дві природи. Природа вогня настільки глибоко проникає у природу металу, а метал приймає у себе вогонь, що тепер вогнем можна різати, а мечем можна пекти. Вогонь приніс я на землю, і як прагну, щоб він розгорівся. Пророк Ісая. У візантійській традиції, в часі божественної літургії, є дуже гарний такий символічний жест. Ми коли причащаємо під 2 видами, це не тільки тому, що це зручно, але ця ложечка
має дуже важливе значення. Це пророцтво Ісаї, коли він бачив видіння і казав: «Горе мені, пропав я, бо я чоловік грішний, а побачив Всевишнього». І тоді ангел взяв щепцями жертовника жаріючу вуглинку, діткнув до його уст і сказав: «Оце діткнулося уст твоїх, відімуться беззаконня твої і гріхи твої очистяться». Щоразу, коли запричащає всіх людей священник, він повторює ці слова: «Оце діткнулося уст твоїх, відіймаються від тебе беззаконня твої і очищаються гріхи твої». Яку ласку подарував Бог нам, людям? Але сьогодні навернення Павла. Цей чоловік в посланні до Галатів каже: «Я ні з ким не радившись і прийняв Євангеліє не від людей, але від Бога, тому відразу побіг звіщати те, що Бог мені подав». Згодом він каже: «Я прийшов, пробув у Кефі 15 днів, у Якова, Кефі і Івана, звірив своє Євангеліє, чи я не даремно часом працюю». Але він так ревністю перевищував інших. Він у посланні каже: «Життя для мене Христос, а смерть – знахідка». Цей чоловік всюди звіщав Божого Сина, якого пізнав у Откровенні. І до нинішнього дня ми просвіщаємося його посланнями. Каже: «Я немов мудрий будівничий, поклав основу, якою ніхто інший замінити не може. Цією основою є Христос». Це в посланні до Коринтян. І кожен, хто на ній будує золото, самоцвіття, дорогоцінного каміння, дерева, чого би не будував, навіть, каже, соломи, діло кожного випробовується вогнем. І якщо чиєсь діло встоїться, зазнає нагороду. Коли чиєсь діло згорить, зазнає шкоди. Однак, якщо будував на тій основі, якою є Христос, спасеться. Ото вибрана посудина, щоб занести до всіх народів знання і пізнання Божого Сина. Ми чуємо у Євангелії так само нинішнього дня: «Ідіть, навчайте всі народи». Якось святого Франциска запитали учні, кажуть: «А як нам благовістити Євангеліє?» Святий Франциск каже: «Життя. Якщо буде потрібно, то ще й словами». Ми сьогодні так само маємо щастя всі разом молитися на заклик Святішого Отця про єдність християн. Апостол Павло дуже гарно у посланні до Ефесян пригадує нам про неповторну єдність. Він каже такого: «Благаю вас, я, Господній в'язень, поводись достойно покликанням, яким вас візвано, в повній покори і лагідності, з довготерпливістю, терпляче один одного в любові, стараючись зберігати єдність духа зв'язком миру. Одне бо тіло, один дух, а й одні надії вашого покликання, якими ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма, і через усіх, і в усіх. Вогонь приніс я на землю, і як прагно, щоб він розгорівся». Якось святіший отець Іван Павло ІІ, вже минає 25 років від того часу, у своїй енцикліці, де закликав, щоб всі були одно, виявив своє прагнення, щоб ми заглибилися у архієрейську молитву Ісуса в Оливному гробі. Де Він молить Отця, щоб ми такі всі були одно? Цього року, розпочинаючи цей тиждень молитви, Святіший Отець Папа Франциск виголосив гасло, де Ісус у Євангелії від Івана в 15 главі каже: «Перебувайте у моїй любові, щоб і ви могли принести плід щедро». Молимо Тебе, Христе Боже, подаруй нам ласку християнам у 21 столітті чути Твоє слово, глибоко прийняти його до свого серця і плекати через віру
любов. Як священник я захоплююся Максимілієном Кольбе. Це спосіб, коли далекі в одну мить стають надзвичайно близькі. Захоплююся нашим священником Омеляном Колчем, який для українців, для поляків, для євреїв був єдиною надією у найважчих часах. І він благовістив Христа і давав людям живу надію. Святіший Отець в одній зі своїх проповідей Іван Павло сказав таке: щоб нам це вдалося, нам нині знов треба велетя і сили Духа. Тож просимо тебе, Господи, єдни наших сердець, творче, святий Душе, вилий і на нас ласку, щоб ми тіткнені тобою, тебе славили, тобі служили, у тобі мали щастя бути тут і завжди. Слава Ісусу Христу! Амінь.